Кожен курсант знає їх обличчя, пишається їхньою витримкою та залізною волею. Їх наступники – курсанти Інституту військово-морських сил – вже за пару років, серед іншого, виконуватимуть і завдання щодо охорони Чорноморсько-Азовського узбережжя. Саме виконання однієї з таких задач, усі можливі шляхи вирішення та аналіз прорахунків, відпрацьовуються під час звичного практичного заняття за допомогою комп'ютерного тренажера з тактичного маневрування і застосування зброї «Dangerous Waters». Основне завдання електронного помічника – реалізувати вже набуті знання з навігації. Робота колективна. Кожен з курсантів виконує обов'язки певного члена екіпажу – штурмана, радіоакустика, радіотехніка тощо. Хлопці зосереджено і відповідально відпрацьовують прийняття рішення і виконання поставленого завдання. Адже змодельована ситуація – відбиття загрози у Чорноморсько-Азовському регіоні з боку сил ВМФ Росії. Комп'ютер записує всі дії. Наприкінці заняття за допомогою широкого екрану аналізується як колективна, так і індивідуальна робота кожного з умовних членів екіпажу. Цей тренажер допомагає успішно конкурувати курсантам і під час міжнародних заходів співробітництва. Щороку курсанти приймають участь у комп'ютерних міжнародних навчаннях в Болгарії на тренажері такого ж самого типу. Поспіль два роки представники нашого Інституту військово-морських сил являються одним із найкращих. Комп'ютерний тренажер з тактичного маневрування і застосування зброї «Dangerous Waters» використовується не лише для навчання курсантів, як це зазвичай відбувається в інших країнах. Застосовуємо тренажер на тактичному рівні, в тому числі для підготовки офіцерів тактичного рівня, командирів бойових частин, штурманських, командирів бойових частин, ракетно-артилерійських, які несуть вахту вахтовими офіцерами, командирів катерів і помічників, командирів катерів і кораблів військово-морських сил. Даний тренажер також була надана допомога навчальному центру військово-морських сил, встановлено програмне забезпечення. В перспективі є така задумка, щоб поєднати через комунікації зв'язку два тренажери з метою підготовки органів військового управління, які дислокуються в пункті базування Очаків і в пункті базування Одеси. Перш ніж потрапити на корабельну практику, курсанти набувають певних навичок за допомогою і інших комп'ютеризованих систем. Одна з них – тренажер автоматичної ідентифікаційної системи. Це є елементом системи розпізнавання. Даний тренажер показує всі морські об'єкти в онлайн-режимі на електронній карті. І, клікнувши на будь-який об'єкт, він видає інформацію, що це за судно, звідки воно рухається, які в неї габарити. Кожен корабель має цю систему розпізнавання, як цивільний, так і військовий. Тому це те, що безпосередньо з чим вони зіштовхнуться у реальному житті, будучи на кораблях. Затій західні ворота, затій каботажну гавань. Викладач ставить завдання курсантам другого курсу, які щойно почали вивчати дисципліну кораблеводіння і одразу з використанням нового тренажеру «Navy Trainer 5000», який з'явився у закладі місяць тому. Його використання значно полегшує процес навчання та підготовки як штурмана, так і вахтового офіцера. Наразі курсанти відпрацьовують захід в пункт базування Одеса за сприятливих погодних умов. Імітують три составляючих. Це САР – система автоматичної радіолокаційної прокладки, це ЕКНІС – електронно-картографічна навігаційна система, ну і, собственно, елементи управління катером або кораблем, в зависимості, яку базу ми виберемо для тренування. На кораблях вони будуть відпрацьовувати саме ті елементи, які ми відпрацьовуємо на тренажері. Це определення місця корабля в різних умовах, плавання корабля при поганих метеоумовах, в світлий час доби, в темний час доби. Як показують останні роки, навчально-матеріальна база Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія» можливо, не так швидко, як би цього хотілося, але оновлюється та збагачується новими тренажерами, котрі дають можливість якісного і, головне, сучасного рівня підготовки офіцерів військово-морських сил України.